Рішення прийнято, дякую. Вдвічі збільшили фінансування Сил оборони, додали коштів на закупівлю медичного обладнання, будівництво укриттів та допомогу ветеранам, військовим і членам їхніх родин. На 19-й сесії обласної ради перерозподілили бюджет. Нарощуємо, скажу так, безпечну ситуацію в нашому регіоні. Це, що стосується виділення коштів на радіоелектронну боротьбу, дуже багато міст нашого регіону закрили. Це обороноздатність нашого регіону, часткове фінансування, дуже фортифікаційних споруд. Наразі фонд обласного бюджету – 9,8 мільярдів гривень. Це на 1,2 мільярди більше, ніж затверджував минулоріч. На що витратять кошти? Найбільше на підтримку Сил оборони, а ще – на відбудову понівечених війною об'єктів, придбання медобладнання і допомогу ветеранам. Відтепер вони та їхні родини можуть безкоштовно відвідувати заклади культури. Сьогодні в нашій державі є понад 900 тисяч ветеранів. Це не тільки ветерани сьогоднішньої війни проти агресора, це ще майже 400 тисяч ветеранів АТО, ветерани Другої світової війни, інтернаціоналісти тощо. Разом з родинами таких людей у нас в державі буде майже 4-5 мільйонів людей. Також виділили 8 мільйонів гривень на водопостачання Нікопольщини. Райцентр отримав субвенції та забезпечення роботи комунального підприємства «Нікополь-водоканал». Данило Ніколаєнко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».